кольору індиго, солодкувата та з набором вітамінів. Лохина. Цьогорічний сезон ягоди у розпалі. Лохину традиційно вирощують на заході України, потім розвозять по регіонах. Смачна і корисна, має попит у прихильників здорового харчування та гурманів. І хоча ціна на неї зазвичай кусається та охочих поласувати, вітамінною бомбою вистачає. Втім, вартість ягоди цього літа рекордно знизилася, кажуть продавці, бо лохина вродила гарно, а покупців поменшало. Оскільки обійдеться кошик голубики, дізнавалися Анастасія Вільхова. Персики, виноград, малина і, звичайно ж, лохина. Попри війну, від асортименту на центральному ринку Дніпра розбігаються очі. Та в центрі уваги цьогоріч – ягода індиго. Я її в цьому році став купувати, я не знаю чому, понравилась сину, я її купую зараз постійно. Не лише смачна, а й корисна. Іван сьогодні її купує, аби завтра не бігати по лікарях. Їм її, тому що зір потрібно покращувати і потрібно на літо запасатися, як у той ведмідь, вітамінами і іншими корисними властивостями цієї ягоди. За цілющою ягодою прийшов і Володимир. Каже, хворіє на діабет, тож лохину вживає для зниження рівня цукру у крові. Ягода дуже м'яка та містить багатько води, тому на смак практично не солодка. Вважається, що цукор не можна, той білий, що... От. А фрукти можна, бо там фруктоза. Але фруктоза в надмірних кількостях теж не має показань для здоров'я, вона теж шкідлива. А в лохині немає того шкідливого цукру, вона зовсім не солодка, але смачна, в міру солодка. То вона корисна і взагалі вона мені подобається. Мені лікар відкрила її. Лохина на центральному ринку Дніпра стартує від 120 гривень за кілограм. Світлана за прилавком вже 17 років. Дивується, цей рік б'є всі рекорди щодо ціни на лохину. Була, звісно, 300, тому що зараз вже великий завоз, тому вона подешевіла. Дуже добре, багато беруть. На полицях магазинів лохина дорожче, але не критично. Завезли голубики на Дніпропетровщину багато. Експерти кажуть, сьогодні вона в Україні коштує в середньому на 45% дешевше, ніж торік. Причина цьому – гарний врожай та дефіцит покупців. Передусім жінки та діти, які були із цільовою аудиторією, через війну виїхали за кордон. А врожай добрий і вступили в плодоношення нові насадження. І на ринку, якщо не в два рази, то на третину більше ягоди свіжої, чим минулоріч, чим два сезони тому. Тому збільшена пропозиція і менша кількість споживачів, звісно, це тиск на ціни, ціни просідають. Нині гуртова ціна лохини в Україні варіюється від 75 до 120 гривень за кілограм. Це дозволяє українцям насолодитися її цілющими властивостями. Користь її обумовлена, перш за все, великою кількістю антоціанів. Це такий пігмент, який відповідає за оцей фіолетовий насичений колір. І оці антоціани, вони для нашого організму, вони захищають наші клітини від пошкоджень. Також лохина містить багато вітамінів, і вітаміни С, і вітаміни групи В, і каротиноїди, багато мінералів. Тобто дуже одна з найкорисніших ягод. Жменю щодня кожному ягод треба з'їдати обов'язково. Поживну ягоду можна їсти як окремо, так і додавати у смузі, каші та йогурти. Свіжа лохина зберігається в холодильнику до тижня, а за кімнатної температури не більше 4 днів. А щоб насолодитися ягодою взимку, її можна заморожувати, бо і при мінусі вона майже не втрачає своїх цілющих властивостей. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».